Мамо, я не хотіла. Мамо, я все розумію. Ви думаєте зараз про себе, а не про мене. Ми знаходимося на генеральній репетиції благодійної вистави «Легенди землі Тернопільської». У ній задіяно 16 акторів-аматорів. Люба моя, донечко, може це я у всьому верю? Ти ж мене ж чуєш, доню. Максим Мохун та Валерія Гопко грають головних героїв у п'єсі. Суть п'єси полягає в тому, що вона про легенда про створення Тернополя. І, як ви зрозуміли, це 16 століття. Наші інтереси відрізняються від тих, що були тоді. Тому трішки складно вжитися в цю роль. На сцені найважче показати, напевно, свої емоції, які важко виразити. Ті самі сум, печаль, тому що я життєрадісна людина. Ми згадали із Вірою, що у мене у школі вчився хлопчик у паралельному класі, який спочатку ходив до школи, але потім, на жаль, за станом здоров'я він уже не мав такої змоги. І зараз йому дуже потрібна допомога, і оскільки у нас немає таких великих потреб, як у нього, ми вирішили, що ми хочемо допомогти. Режисерка і сценаристка аматорської вистави Віра Грабчук каже, кошти на лікування її однолітка Сашка разом з колективом театральної трупи у 2018 році збирають вдруге. Одразу після того, як ми відіграли нашу першу виставу, у нас розпочалися репетиції другої постановки. Репетиції тривали 3 місяці. Я виконувала функції режисера, тобто це розподіл ролей, хто гратиме якого персонажа, також допомагала своїм акторам краще вникнути в суть ролі, допомагала їм краще розібратися з інтонацією, а також я теж виконую одну з ролей, тому я ще й актор цієї вистави. Актори набирались так по крупинці, ми банально кидали оголошення на своїх сторінках в соцмережах, типу, друзі, є ідея благодійного проекту акторського, хто має бажання, долучайтеся. Звертайтесь до нас за деталями. І так у нас назбиралось немало небагато, 16 акторів. Наталія Назар, Андрій Прокопів. Новини.